Наша нація, наша умма, коли все дуже швидко змінюється, динамічно, потребує історії успіху. Цей успіх починається з вас, з мене, з кожного з нас. Цей успіх починається, на мій погляд, з глибоких роздумів. Так давайте ж разом поміркуємо. З ім'ям Аллаха Всемилостого, Милостивого. Імам Шафі'і, нехай його помилує Аллах, сказав: «Я зневажаю людину, дивлячись на яку бачу, що вона зайнята справою, яка не приносить їй користі ні в її релігії, ні в її світському житті». Найбільші вчені ісламу відзначали: звичайні люди кажуть, що людина цінна тим, що може зробити добро. А володарі знання вважають, що людина цінна своїм прагненням. Іншими словами, пульс гідності людини полягає в її волі та прагненні. І в цьому для нас, звичайно ж, є прикладом вінець пророцтва Мухаммад. Нехай благословить його Аллах та вітає. Досить одного епізоду з його життя – битви біля рову. Уявіть собі, як дві величезні сили на той час – плем'я Курейш та Гатафан, об'єднавшись, зібрали величезне військо та рушили на Медину. Тил умовно захищений договором з іудеями і буде порушений. Усередині мусульман є ціла група людей, в серця яких не просочилася віра, лицеміри. Вони не просто залишають ряди мусульман, а намагаються розкладати їх зсередини. Як згадує Ібн Кафір в своїй праці «Життєпис пророку, мир йому», один із них ходив та говорив: «Ось Мухаммад обіцяє нам скарби Хосроя та Цезаря, але ж ніхто з нас не може спокійно навіть сходити по нужді». Мусульмани в холодну погоду, готуючись до раптового нападу ворогу, голодуючи цілодобово, риють рів довжиною близько 5,5 кілометрів, шириною більше, ніж 4,5 метра, глибиною більше, ніж 3 метра. Як зазначає це доктор Шакій Абу Халіль в книзі «Життєпис пророку, мир йому». І ось він яскравий епізод про те, як вони його рили голодними, холодними, поступаючись в багато разів чисельністю, спорядженням, сонму ворогів. Ель-Бара ібн Азіб, нехай буде задоволений ним Аллах, сказав: «Посланник Аллаха, нехай його благословить та вітає Аллах, велів нам вирити рів. По ходу роботи ми зіткнулися з величезним каменем, який не розбивався кирками. Ми поскаржилися на це пророку, нехай його благословить Аллах та вітає. Він прийшов, взяв кирку, нанес удар зі словами «Аллах великий», та третина каменю відкололася. Потім він, мир йому, сказав: «Аллах великий, мені було даровано ключі Шама. Клянуся Аллахом, я бачу його червоні палаци ось цього місця». Потім зі словами «Аллах великий» він нанес другий удар, і ще третина каменю відкололася. Потім він, мир йому, сказав: «Аллах великий, мені було даровано ключі персів. Клянусь Аллахом, я бачу Мадаїн, і я бачу його білі палаци ось цього місця». Потім він зі словами «Аллах великий» завдав третій удар та розколов решту каменю. Після чого він сказав: «Аллах великий, мені було даровано ключі Ємену. Клянуся Аллахом, я бачу Санаа ось цього місця». Приводить Ахмад. Ці обставини дуже ємко і яскраво описані в двох аятах. Бада а'уду білляхі мінаш шайтанір раджім.
Ось вони підійшли до вас із гори і знизу. Забігали очі ваші, а серця підступили до горла. І ви почали говорити про Аллаха різні здогадки. Там віруючі зазнали випробування і сильного потрясіння. В результаті волі Всевишнього, високим цілям, нестримним прагненням пророка, нехай його благословить Аллах та вітає, та його сподвижників, вони здобули перемогу. Джерело найвищої мети людини – це віра, любов Аллаха та його задоволення. І вона буде боротися в цьому житті до останнього подиху, до тих пір, поки це джерело б'є ключем. А перемога лише від Всевишнього Аллаха. Будьте володарями найвищих цілей, і перемога неодмінно прийде по волі Аллаха.